Упаковка 20 евро. Я купила на 20 евро. Сливки. Тирамису, тортики. Опять взяла соус. Соус обалденный. Уже 5 баночек. Як его, господи, прости. Горчица. Горчица. Сейчас. В тюбику. Тоник. 2 штуки до цього. Скажіть, я скажу. До мартіні. До джина, до мартіні. Маслинки. Велика банка. 4,50 євро стоїть. 800 грамова. Нутелли настоящий. То їхня була. Ну, вона така сама. Тільки чуть-чуть, звісно, відрізняється від шоколадна. Чи не такий, ну, там ніжніє, типу. Коротше, оце 20 євро. Сливки обалденні просто. Купила більше, тому що в нас натуральних точно немає. Тірамісу, бисквіти. Взагалі пісня буде. Отака покупочка на 20 євро. Ровно 20 євро.